Привіт! Сьогодні ми продовжуємо знайомство зі святим Марком Подвижником в циклі передач, присвячених філософії. Молодим і старим, котрі мають здорове тіло і не бояться праці, неозлобленості, корисніше з усією ретельністю любити повсякчасний пост. В міру їсти хліб і від часу до часу, мірою ж, пити воду так, щоб, скінчивши їсти, відчувати ще певний голод і спрагу. Не будь учнем самохвала, щоб замість смиренномудрості не навчитися гордощам. Зло і гріх, якщо у думках обертається з насолодою, огрубляє серця, а утримання з надією, винищуючи зло, пом'якшує серце. Щедре серце зустріне щедрість, і милостиве подібним чином зустріне милість. Протилежне ж, протилежне викликає і наслідок. Закон свободи навчає будь-якій істині. Багато хто читають його розумом, але небагато розуміють відповідним виконанням заповідей. Так влаштовано, що у скорботі для людей добро, а у марнославстві та насолоді зло. Хто зносить наклеп від людей, той уникає гріха, і рівне за скорботою знаходить заступництво. Той, хто приховує у висловах похвал наклеп і ганьбу, незрозумілий для простаків, схожий до нього і той, хто у покірному вигляді марнославний. Вони довго примудряються приховувати істину в брехні, але нарешті, захопившись своєю справжньою вдачею, викриваються справами. Ганьба людська спричиняє скорботу серцю, але буває причиною чистоти для того, хто її зносить. Незнання дає привід і свободу протирічити тому, що корисно, і, зробившись більш сміливим, примножує заперечення зла. Прикрий випадок розумному надає спогад про Бога, а того, хто забуває про Бога, співрозмірно з тим засмучує. На сьогодні все. Перемагайте зло. До наступних зустрічей.